Всього на виконання програми протягом 21-27 років заплановано виділення спрямувати 205 мільйонів гривень. Зокрема, з них 127,5 мільйонів гривень з обласного бюджету. Інша частина коштів – це 77,5 мільйонів гривень за рахунок інших джерел. Якраз це кошти інвесторів, кошти, власні кошти підприємств і бюджети інших рівнів. На цей рік програмою передбачено фінансування в розмірі 16,5 мільйонів гривень, і з яких наразі вже виділено 2,5 мільйонів гривень. По основним напрямам. Це програма з 21-го, яка була затверджена цього року з розвитку аграрної сфери, аграрного комплексу. Ця програма розроблялася з залученням громадськості, з залученням безпосередньо самих фермерських господарств, представників фермерських господарств, представників сільськогосподарських виробників, з залученням науковців до розробки цієї програми. І якраз ті напрями програми, які ми наразі можемо бачити, вони чітко координуються з напрямами державної підтримки в аграрній сфері.